В Україну завезли небезпечний сир, який може спричинити менінгіт. У цьому продукті виявлено лістерію – бактерію, яка дуже небезпечна для життя та здоров'я людини. Сир було завезено із Франції. На зв'язку зі студією начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Головного управління Держпродспоживслужби Волинської області Сергій Крутяк. Пане Сергію, добрий вечір вам. Доброго вечора. Ми подивилися цю інформацію, повідомляють і на сайті Держпродспоживслужби, а також територіальне управління, здається, у Чернівцях. Скажіть, будь ласка, у який спосіб довідалися про це, хто повідомив, ну і, власне, чи є прецеденти схожі на Волині? Також ця інформація розміщена у нас на сайті Головного управління Держпродспоживслужби. Це повідомлення надходить від Європейської системи швидкого оповіщення про харчові продукти і корми. Це система швидкого обміну інформації про наявні ризики для здоров'я людини і пов'язані з харчовими продуктами і кормами. Звичайно, до головного управління це повідомлення надійшло від Держпродспоживслужби. Також, на жаль, я зараз вам не можу сказати, чи є розміщена ця інформація, але зазвичай вона також розміщується на сайті центрального апарату Держпродспоживслужби. Відповідно до цього повідомлення повідомляються всі територіальні органи. І, так як наразі в нас введено воєнний стан, ми проводити заходи державного контролю не можемо, тому ми повідомляємо про це споживачів на своєму сайті, а також операторів ринку, які здійснюють обіг цих харчових продуктів щодо проведення процедури вилучення та відкликання з обігу. Тобто ви маєте на увазі, пане Сергію, що, власне, не у вашій компетенції вилучити, скажімо, цей товар, якщо він може бути присутній на полицях магазинів і волинських мереж у тім числі, так? Я правильно розумію? Ви не можете цього робити? Ми можемо робити цю процедуру за результатами проведених заходів державного контролю, але так як вони зараз на період воєнного стану заборонені, вони не проводяться. Але це оператор ринку, який віз, він має інформацію, це, зокрема, в місті Києві, він має вже запровадити процедуру відкликання та вилучення його з обігу. Це сам оператор ринку, відповідно до закону про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, це є обов'язком оператора ринку. Якщо він має повідомлення, проводити вилучення і відкликання продукції. Скажіть, а якщо, скажімо, оператор ринку не дослухається до таких рекомендацій, а, власне, можна говорити навіть не про рекомендацію, так, а про фактичний наказ вилучення, так, то що це може означати? Йому може загрожувати якийсь штраф і хто цим займається? Тобто, у який спосіб можуть, навіть і волиняни убезпечити себе від такої продукції, якщо ви, у вас фактично зв'язані руки, як ви кажете, відповідно до того воєнного стану? Відповідно до цього повідомлення територіальний орган, зокрема, зараз місті Києві, має проводити розслідування і встановити кількість партії і отримувачів, від яких міг розійтися цей товар. Це не означає, що цей товар вже є на полицях і він звідкись розійшовся, тому що це є система швидкого оповіщення, тобто воно, можливо, знаходиться на даний момент на складі. Повідомлень інших до нас поки що до Головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області не надходило. І, зокрема, в Волинській області проводяться заходи щодо оповіщення. Тому, на жаль, добре, тому що цієї продукції на території Волинської області поки що не виявили. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ви сказали, що не було звернень з приводу конкретно ось цього випадку, який ми зараз обговорюємо, так? А інші звернення споживачів, чи були до Держпродспоживслужби відповідно до якості товарів? Тобто якісь сумнівні, скажімо, речі, так? Були такі повідомлення? Так, звичайно. Повідомлення завжди надходять, тому що це найчастіше це є споживачі, які виявляють. Тому що ж, так як я вам говорив, що в нас планові заходи державного контролю, вони на період воєнного стану є заборонені. Тому найчастіше в нас все ж таки виробники, реалізатори, вони вдаються до таких не дуже добрим, скажімо, методів і реалізовують таку продукцію, виявляють, споживачі виявляють, відповідно до виявлення вони пишуть звернення, і тоді звернення розглядається головним управлінням.
За результатами таких звернень, які дії передбачені відповідно? Проведення позапланових перевірок, інспектувань. Ну і за результатами, якщо буде виявлена відповідність, це накладення припис обов'язковий до виконання. І якщо порушення підпадає під відповідальність, передбачену законом про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти, здоров'я, благополуччя тварин, статтю 65, то відповідно державними інспекторами, державними ветеринарними інспекторами складається протокол про порушення, про накладення штрафу. Спасибі вам за інформацію наразі. Ну, а зрештою, будемо очікувати, пане Сергію, і споживачі, наші глядачі, та я думаю, що і ваші колеги, так, що у Верховній Раді відповідно ухвалять законопроект або, власне, зміни до нього, те, що стосується і перевірок у тім числі, тому що попри те, що ніби як і особливих кричущих фактів на цю тему немає, але в будь-якому разі сумніви у споживачів виникають час від часу, і, власне, перевірки, мені здається, так, вони цілком доречні, навіть попри воєнний стан. Я думаю, що ситуація зміниться. Спасибі вам. Дякую.